Вельмишановна українська громада, усі, кому не байдуже українська держава і українське громадянське суспільство. У 2002 році президент України Леонід Кучма з нагоди заходів у зв'язку з 70-ми роковинами Голодомору в Україні у своєму розпорядженні запропонував створити науково-дослідний центр з питань дослідження Голодоморів. Надалі за участю президентів України Леоніда Кравчука і Віктора Ющенка, першого віце-прем'єр-міністра України і голови Всеукраїнської правозахисної організації «Меморіал» імені Василя Стуса Степана Кубєва було ініційовано створення Національного інституту дослідження Голодоморів. Офіційно Інститут дослідження Голодомору Національного музею Голодомору-геноциду було створено у 2018 році на запит українського суспільства та з метою системних міждисциплінарних досліджень Голодомору-геноциду та масових штучних голодів 1921-23, 1946-47 років. Шановні учасники форуму, дозвольте коротко познайомити з діяльністю інституту. На тепер в інституті працює понад 20 фахівців із зазначеної тематики, докторів і кандидатів наук, історичних, юридичних, економічних, географічних тощо. Протягом 2 років науковці інституту опрацювали значну джерельну базу, понад 11 тисяч аркушів, масив наукових досліджень, українських і закордонних учених, мартирологи, спогади очевидців тощо. На тепер інститут є фундатором 4 міжнародних науково-практичних конференцій, співорганізатором 10 наукових зібрань в Україні та за її межами. Науковці інституту опублікували понад 40 фахових статей, а також цілий ряд монографій. Зокрема, Олесі Стасюк «Нариси про Голодомор», Василя Марочка «Йосип Сталін, фельдмаршал Голодомору», Володимира Сергійчука «Голодні, босі і роздіті, українські діти в 32-33 роках», Ніни Лапчинської «33 запитання і відповіді про Голодомор, геноцид», Світлани Маркової, Інни Шугальової «Коли той світанок настане» тощо. Неабиякий суспільний резонанс має книга «Збірник документів і матеріалів «Чорні дошки України. Чернігівська область», де підтверджено системне застосування репресій, занесення на чорну дошку в межах Чернігівської області, уточнено та збільшено кількість об'єктів, занесених на чорні дошки, оприлюднено блок кольорових картосхем. Активна громадянська позиція працівників інституту і результатом цієї активної громадянської позиції стала тісна співпраця з освітянами. Інститут спільно з історичним факультетом Київського національного університету імені Тараса Шевченка розробив навчальну програму факультативного курсу «Голодомор 1932-33 років як геноцид українського народу» для учнів 10-11 класів. Автори програми запропонували теми щодо причин та наслідків масових штучних голодів, форм опору українців, моделей поведінки організаторів, виконавців та співучасників злочину, реакції світової спільноти на Голодомор, а також щодо правової оцінки Голодомору як геноциду. Національний музей Голодомору-геноциду, Інститут дослідження Голодомору підготували та надрукували перший в Україні навчальний посібник для вчителів «Голодомор 1932-33 років. Геноцид української нації». Посібник пройшов апробацію у гімназіях та коледжах Хмельницької області та отримав схвальні відгуки від вчителів, методистів історії України та громадянської освіти. У залі, можливо, ще є присутній пан Андрій Матвєєв. Немає його вже? Є. Пане Андрію, підніміться. Саме пан Андрій, зокрема, у коледжі торговельно-економічному проводив апробацію. Дякуємо щиро за співпрацю. Навчальне видання буде сприяти формуванню загальнолюдських та національно-державних цінностей, громадянської відповідальності, нетерпимості до порушення прав людини, активізації бажання брати участь у розбудові громадянського суспільства та правової соціальної української держави. Посібник стане у нагоді не лише вчителям історії, але й вчителям громадянської освіти та інших навчальних дисциплін.
За ініціативою інституту було організовано гуртки з вивчення Голодомору геноциду у гімназіях та коледжах. Організовано всеукраїнську літню історичну онлайн-школу «Голодомор. Знати, що бути», учасниками якої стало понад 500 осіб. Було укладено 12 меморандумів про співпрацю між інститутом та навчальними закладами України. Сьогодні були присутні представники усіх цих інституцій. Ми вам також щиро дякуємо. У 2020 році інститут взяв участь у експертних дослідженнях, комплексних експертизах спільно з фахівцями Національної академії правових наук України, Інституту української мови НАН України, Інституту української археографії та джерелознавства імені Михайла Сергійовича Грушевського. За результатами проведених досліджень, враховуючи світову практику підрахунку жертв геноцидів, що випливає з вимог міжнародного права, встановлено, що комуністичним тоталітарним режимом у 1932-1933 роках було знищено 10,5 мільйонів українців. Українці вистояли, пройшли складний шлях відродження нації, держави, мови, релігії, церкви. Усвідомили, що мають тисячолітню історію, самоврядні інституції та власний шлях до успіху. Дякую.